ми зараз знаходимося на Підволочиському шосе при виїзді з Тернополя, то другий день страйкують водії на євро-номерах. На трасі утворилися затори. Ми поспілкувалися з водіями, які стоять у заторах. Вони відмовилися називати свої імена і прізвища. Я теж за, в мене теж така машина, така ж сама. Да? А я? Ну, не проти такого, що трохи рух блокується? Ну, нічого страшного нема, може до них щось дойде. Проти? Проти? Проти. Заважає руху? Так. Водії автомобілів на євро-номерах розташували машини на дорозі у шахматному порядку, щоб водії почергово могли проїхати трасою. Машини надзвичайних служб пропускають поза чергою. Володимир Дуда на акції другий день. Я машину купив в Германії, але поставив її на облік в Польщі. Машина має з 2006 року, але стан машини моєї з 2006 року. Якась будь-яку машину з того самого року, що моя машина, і поставимо разом, і буде видно, яка різниця. І чому вони кажуть, що ми приганяємо зломи, то не зломи. Ми робимо для всіх, для всієї України, не тільки для себе. Для того, щоб кожен міг спокійно поїхати за кордон, вибити собі нормальну машину, там же її розмитнити і бігти додому. До акції долучився пенсіонер Іван Бобик. Він 2 роки, як купив машину на євро-номерах за $1000. За словами чоловіка, її розмитнення обійдеться у $3000. Я не купив ні Лексуса за... на 3 літри і за 8, за 10 тисяч доларів, ні Ленж Ровера. А я купив просту машину, яку би я міг жінкою десь сісти, переїхати. Купив машину на євро, тому 2 роки. І чекаю, я нею не їжджу, чекаю на нормальний закон. Вони кажуть, що не можуть вони допустити до того, щоб старі лахи. А Запоріжжя що випускає? Та на самі настоящі хлам за 8, за 10 тисяч доларів випускають ті зази, ті ланоси. На Підволочиському шосе працюють 4 патрульних поліцейських. На камеру говорити вони відмовляються. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини.